Слов'янські вчителі є навчителями і покровителями всієї освіти, тому що життям своїм вони показали, що дарувателем знань, премудрості і взагалі здібності до всяких побожних знань, богоугодних, є сам Творець, сам Господь і Бог, Пресвята Троїця. І проповідуючи Пресвяту Троїцю, проповідуючи вчення Божественне, Христове, ці святителі являються прикладом для всякого вчителя, викладача і для всякого учня, який хоче здобути корисну для життя науку, як для земного життя, так і для життя духовного. Для вас, Олександр Володимирович, особливо як до керівника цього закладу, лежить велика честь і відповідальність зараз при сприятливих обставинах політичних відкрити правдиві сторінки історії життя нашого народу, донести їх до студентської молоді, до шкільних і дошкільних навчальних закладів, створити навчальні посібники, підручники, в яких буде ця історія відкриватися правдивою саме, щоб наступні покоління вже забули про ті марновірні або марноісторичні речі, неправдиві, щоб мали честь і гідність, достоїнство називати себе українцями, називати себе християнами, духовними дітьми святих Кирила і Мефодія, святих апостолів, рівноапостольних князя Володимира і інших світильників Київської Русі, і не ділитися між собою політично, але бути єдиними в вірі, єдиними в любові до своєї батьківщини.